Привітики, привітики. Прийшла ще на одну точку. У нас тут є этот, суданка. Костя суданку теж мотоблоком. От. І думаю, покажу вам. Оце маленьке, бо косили коровам, вона ще не підросла, а цю більшу скосить, і там ще є трошки більшої. Ось там є більшої трошки суданки, теж там скосить на сіно буде. Ось. Так що такі справи. Заготовляємо сіно із суданки, із люцерки, із простої трави, як є змога. Ми колись їздили і по підпосадки, і по березі, де корови пасуться, косили. Заготовляли і сіно, і цей. Тікай. Тікай, кажу. Куди тікай? Куди тікай? Каже, тікай, а куди тікай? Коляскою стоїмо. Каже, тікай. Куди тікай? Малий спить. Щоб гуділо, жужало, він буде спати. А як не гудить, не жужить, то він і спати не хоче. Любить, коли щось тарабане. Сільський пацан, коротше. Сільський пацан, бо прийшла з коляскою, з малим, група підтримки. Робити нічого не, тут не роблю такого, то хоч це, група підтримки легенька. Спиш, пацан? Ось така суданка у нас. Непогано, сіно буде хороше. Зараз ще разок, напевно, пройде і якраз оце все захопить. Петрович спить, молодший. Ні, не спить, лежить, віддихає. Так що працюємо, працюємо, стараємося. Я таке легеньке там їсти, пити, поварила, посуду помити. І все поки що. Треба трішки ще поберегтися деякий час. І будемо включатися також в роботу, працювати. Бо нема коли. Бо нема коли. Ось заготовимо сіно, підсохне, треба буде загрібати, бо там люцерка вона ріденька, тільки багато загрібати прийдеться. От. Ну то там, може суданки буде трохи більше, а може і ні, бо вона там щось трошки низьковата воно є, тому що, я ж кажу, косили коровам, давали. То там вона і низьковата. А так доволі непогано. Так що мотоблок, звісно, хороша штука. Набагато легше на руки. І от красота. Щось там підварив, опустив. І тепер стерня не така висока. Бачите, за один раз не захопив. Ще раз прийшлося вертатися. Ну там же ж захват метр, мабуть. Та й через 100. Ну нічого, я ж кажу, все одно. Скільки тут, 5 хвилин, і він вже нормальний кусочок викосив. А так, звісно, як
Ми вдвоєм косили косами двома, то було трошки легше йому, а зараз, як я временно не працююча, то, звісно, на одні руки дуже важко косити косою таку площу. Ну нічого, ось я ж кажу, підрепетіруємося трошки, де буде все нормально. Так що, хто ще не підписався, підписуйтеся, підтримуйте нас. Ставте лайчики, це дуже допомагає нашому каналові. Ми стараємося показати, як ми живемо в селі, виживаємо. Що працюємо, не ледачкуємо. Тримаємо якесь господарство і стараємося його кормити, щоб не мучити тваринок. Він пішов зараз на другу цю. Що? І що? І що, Петрович? Ти вже встав? Все. Всім дякуємо за підтримку. Ставте лайчики, коментуйте. Всім пока-пока. Дай.